Виправдовував збройну агресію Росії проти України і порушував рівноправність громадян залежно від їх релігійних переконань. У цьому Служба безпеки України звинувачує колишнього настоятеля Києво-Печерської лаври Павла. Розслідування завершили, обвинувальний акт передали до суду. У телефонних розмовах з вірянами своїми висловами обвинувачений розпалював національну релігійну та інші ворожнечі. Зокрема, про це повідомляє прес-служба Київської обласної прокуратури, не називаючи його імені. Верховна Рада підтримала законопроєкт про заборону релігійних організацій, пов'язаних із Росією. Серед них – Українська Православна Церква Московського Патріархату. Пропонується унеможливити діяльність релігійних організацій, управління яких знаходиться за межами України в державі, яка здійснює збройну агресію проти України. Автори законопроєкту переконують, що це сприятиме зміцненню національної безпеки у сфері свободи совісті та діяльності релігійних організацій. І Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, вже з нами. Вітаємо вас. Вітаю, доброго вечора. Ну, врешті маємо, так, за мінімальної необхідності 226 голосів маємо 267. Це справді був довгий шлях. Як пройшло це голосування? Чого очікувати вже до другого читання? Воно дійсно було довгоочікуваним, бо насправді законопроект був зареєстрований ще в січні на виконання рішення РНБО і указу президента. А ще з лютого, ну, фактично, наш комітет гуманітарної політики пропонував включити його до порядку денного. Але добре, що зрештою це голосування відбулося, і ми бачимо, що цей от вплив, так, російського православ'я на український парламент, на народних депутатів, він дещо перебільшений, так, ніж звучало в пресі. Але це не означає, що підготовка до другого читання буде якось дуже, дуже простою, і однозначно ми зробимо це, цей процес інклюзивним. Депутати мають 14 днів на подачу правок. Я думаю, що, ну, загалом в комітеті для відпрацювання законопроекту потрібно буде не менше місяця для того, щоб підготувати до другого читання. Знаєте, що сьогодні дуже цікава подія трапилась, бо з'явився коментар від РПЦ, від Російської Православної Церкви, від Гундяєва. І він, ну, фактично визнав, так, що УПЦ Московського Патріархату не розірвали канонічний зв'язок. Тобто він якраз от обурився тим, що ганіння, значить, на Українську Православну Церкву через те, що вони не хочуть розірвати зв'язок із руським православ'ям, і взагалі це спільна культура, спільний там, значить, простір і так далі, тому подібне. Звичайно, що це не означає, що цієї можливості у УПЦ немає розірвати цей зв'язок. Власне, і закон дає таку можливість, ну, поки законопроект, фактично, якщо релігійна експертиза встановлює оцей зв'язок із Росією, з країною-агресором, із російською церквою, то дається можливість від Державної служби з питань етнополітики і совісті дати припис цій релігійній організації, бо жодних назв в законопроекті немає. Не просто релігійні організації, які керуються з країною-агресора. Дається можливість розірвати цей зв'язок. І що це не відбувається, тоді починаються судові процеси, тільки суд може поставити крапку у питанні скасування реєстрації і, ну, фактично юридичної діяльності тієї чи іншої релігійної організації. Пані Євгені, скажіть, будь ласка, понад 70 нардепів проігнорували це голосування. На вашу думку, чому і як це, власне, характеризує настрої в парламенті? Ви знаєте, що дуже цікаво, власне, тільки групи, які сформувалися після ліквідації, там, розвалу ПЗЖ, та, яка, ну, з самого початку не приховувала, що вони підтримують Московський патріархат, тільки вони, власне, виступали відкрито і казали, що ми не будемо голосувати, не потрібно, не треба. Багато просто депутатів, ну, тихо це зробили, так? Або витягнули картки, або просто вийшли на цьому голосуванні. І мені здається, тут теж прохання до журналістів, до виборців цих депутатів. Важно проаналізувати це голосування. Дійсно, були люди, які в відрядженнях, це тут теж не потрібно забувати, що є і об'єктивні причини відсутності. Але особливо можна порівняти, якщо голосування за бюджет було, а картка зникла на наступному законі, якраз коли голосувалася церква. Співпадіння, мабуть, правда?
Ну, так, таке співпадіння, але ви сказали так про 70 людей. Я не рахувала. Треба, мабуть, щоб журналісти це питання досудили. Пані Євгеніє, ну от ми проговорили про ініціативу, яку підтримали в першому читанні парламентарі своєю більшістю. Так само, ну, сумнівів немає, що проголосують закони в цілому в подальшому. Але є певні, ну, побоювання, скажімо так, і в деяких блогерів, і в політиків, що чи буде цей закон дотриманий вже в подальшому в тому розумінні, як всі ми його сприймаємо. Ну, по-перше, що робити з тими священниками, що робити з громадами, які залишаться, як контролювати службу тих священників, які були, наприклад, в ОПЦМП, а потім перейдуть там до ПЦУ, ну, як варіант, да? От ваша позиція щодо цього? Ну, точно держава не має щось таке контролювати. Це якраз питання віросповідання і так далі. Паралельно, звичайно, ми розраховуємо, що Служба безпеки України буде виконувати свою роботу, бо ми бачили десятки і десятки справ, це вже справи в судах, підозри, саме до кліриків Московського патріархату за там колаборантство, за державну зраду. І, ну, очевидно, що робота Служби безпеки щодо індивідуальної відповідальності продовжиться. А от щодо переходів, то ми якраз до другого читання хочемо працювати ініціативи народних депутатів, які реєстрували окремі законопроекти щодо спрощення цієї зайвої бюрократизації цього процесу. Саме переходів до дійсно української церкви, і ми обов'язково над цим попрацюємо. Але загалом давайте розуміти, що будь-який закон має відповідати європейському стандарту. От якраз наявність судових, хоч і добрих процесів, але це процедура, яка, ну, передбачає змагання сторін. Або просто, як деякі народні депутати кажуть, давайте, ну, приймемо політичне рішення, все закриємо, і от завтра все десь вони, не знаю, полетять в космос. Ні, так, так не може бути. Ну, це не про якраз, ну, нормальний процес в демократичній державі. Тому так, це не треба очікувати дуже швидких результатів, але сигнал уже є, і сигнал він, я сподіваюся, що дійде. І, до речі, в самій церкві, так, УПЦ, є дуже багато священників, які не вдоволені тим, що зв'язок не розірваний. Вони пишуть листи на керівництво, наприклад, на Київську митрополію, і просять розірвати цей зв'язок. І ми, в принципі, як і за законом передбачено, маємо дати можливість дійсно розірвати цей зв'язок. Що ж, дякуємо вам. Євгенія Кравчук, заступниця голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами.